І про ситуацію на фронті, підготовку до контрнаступу і ракетні можливості РФ. Зараз поговоримо з Олександром Коваленко, військовим експертом групи «Інформаційний спротив». Я вас вітаю, слава Україні! Героям слава, доброго дня! І почнемо саме з ракетного арсеналу РФ. От ракетний удар по Умані і Дніпру. Раніше експерти аналізували обсяги арсеналу РФ, саме ракетного, і говорили про очевидний дефіцит. При цьому начальник головного управління розвідки Буданов прогнозував, що через це вони накопичуватимуть ракети росіяни і використовують їх під час ударів, під час контрнаступу. Тоді, де логіка, якою була ціль останньої ракетної атаки по житлових кварталах росіян? Ну що ж, якщо раціонально та логічно розглядати цю трагедію, саме без емоцій, то дійсно Х-101 – це достатньо дорога ракета. Ракети Х-101, Х-55, 555 – це ракети, ціна яких від 7 мільйонів до 13 мільйонів доларів в залежності від модифікації. Отже, фактично ми можемо казати, що це майже на більше ніж 200 мільйонів було зроблено постріл по території України. 23 ракети, якщо ми рахуємо. І назвати їх використанням саме, що їх була повна мета, це виключно терористичний акт, я особисто не можу. Для терористичних актів вони використовують С-300, наприклад, по Херсону, по Харкову, по Слов'янську, Куп'янську, Краматорську, Запоріжжю і іншим населеним пунктам. Також для терористичних актів вони можуть використовувати, якщо саме мета терористичний акт, Шахет-136. 10 шахедів – це фактично 300-350 тисяч доларів. А ракета за 13 мільйонів, особливо якщо вони її вважають високоточною, її мета була інша. Вони, мабуть, отримали якісь розвіддані, згідно з якими намагалися вразити якісь дійсно для них стратегічно важливі об'єкти. Але, по-перше, їх розвідка, це вже відомо, працює дуже погано останнім часом. Друге, це те, що вони використовували ракети, які були вироблені в 2023 році. Вони їх намагаються виробляти в дуже таких непростих умовах тотального дефіциту запчастин. Вони намагаються їх замінювати на контрабанді. В часи, коли вони виробляли ці ракети в більш спокійних якихось в спокійному режимі, навіть тоді ці ракети були недосконалі. Вони були з проблемами та не відповідали своїм характеристикам. Наприклад, вони вважаються високоточними, але вони мають відхилення від цілі 50-100 метрів. А вони, ми неодноразово бачили, як ці ракети падали навіть на території Російської Федерації, коли летіли в бік України. Тобто по російським там федеральним округах, там селам та населеним пунктам падали ці ракети. Зараз вони це роблять набагато швидше, отже, нема технічного контролю. Тобто якість зменшилась, зменшились характеристики, точність, якість і багато чого іншого. Тому я не виключаю навіть того, що ті ракети, які прорвали нашу ППО, дві ракети, вони або були спрямовані за хибними розвідданими, або вони мали дефекти технічного характеру. Але все одно це не зменшує якось провину цих військових злочинців, бо це саме терористичний акт, удар по території України. Це все одно, що коли вони дають наказ, розуміючи, наприклад, на використання ракети Х-22, що в неї відхилення 500-600 метрів та навіть більше, дають наказ вразити об'єкт на території якогось міста, і вони розуміють, що ця ракета може відхилитися та влучити в житловий будинок та вбити цивільних людей. Це злочинний наказ. І кожен їх наказ цих ракетних обстрілів, він якраз злочинний, бо вони розуміють, що їх ракети, вони дефективні. І вони з високим відсотком вирогідності вб'ють саме цивільних, а не нанесуть удар саме по об'єкту, який може якось повпливати на успішність просування Збройних сил України чи ситуацію в зоні бойових дій.
З чим заходять Збройні сили України до контрнаступу? Столтенберг заявив, що союзники на 98% виконали список військової допомоги для України. І що тепер далі? Наскільки будуть інтенсивними поставки, враховуючи затрати під час контрнаступу нашої армії? Які сигнали ми маємо, що допомога не призупиниться, а обсяги будуть нарощуватися? Ну, ось навіть відбувся сьогодні телефонний дзвінок. Розмова між Еммануелем Макроном, президентом Франції, та президентом України Володимиром Зеленським, під час якого Еммануель Макрон пообіцяв Володимиру Зеленському потужну бронетанкову підтримку. Ну, побачимо, що саме я мав на увазі Еммануель Макрон. Це така вже інтрига. Але так, дійсно, 98%. Але не було вказано 98% станом на коли. Це станом на січень 23-го року або лютий 23-го, перший квартал 23-го ми отримали станом на цей період 98% техніки та озброєння. Наприклад, відомо, що у травні ми отримуємо два пакети допомоги від США. А так само ми отримуємо два пакети в червні та в липні від США. І так до наступного фінансового року, коли буде прийматися бюджет, знову ж таки, з допомогою Україні. Так само і з кожною іншою країною. Німеччиною, Італією, Францією і так далі. Отже, таким чином можна говорити про те, що допомога буде продовжуватись, і, як ми бачимо, може навіть і бути більш інтенсивною та розширюватись номенклатура. І дуже приємні звістки від Британії, яка обіцяє, і вже навіть дату називає 4 травня, закупівлю далекобійних ракет на 300 кілометрів для України. Президент України заявив, що ціль контрнаступу – Крим. Оці далекобійні ракети, їх поставки, роблять ці плани реалістичнішими? Безумовно. Для нас дуже важливо на сьогодні мати можливість вогневого впливу на глибокий тил ворога. Це важливий крок для того, щоб, по-перше, порушити їх систему забезпечення передових підрозділів. Це може значно повпливати на порушення їх системи управління військами і багато інших позицій. Отже, для нас важливо саме мати далекобійні ракети. Інше питання, які саме це будуть ракети, бо насправді різноманітні є версії, модифікації. Ну, наприклад, якщо ми кажемо про сухопутні, то перше, що ми згадуємо, це про Атакемс для М-142 Хаймерс та М-270. Але з іншого боку, це можуть бути навіть і авіаційні, наприклад, Storm Shadow. Хоча для цього треба буде західного зразку авіацію, але я думаю, це через деякий час вже буде не настільки нагальною проблемою. Ну, наскільки я бачила у переліку, то вони включили всі і наземні, і повітряні ракети. Пане Олександре, ще безліч питань до вас. Як завжди, рада вас чекати в нас в ефірі. Думаю, що скоро побачимось. Це був Олександр Коваленко, військовий експерт групи «Інформаційний спротив».